Ви є ліцензованим керуючим. Чим ліцензований керуючий відрізняється від простого блогера в Тіктокі, який говорить про інвестиції і фондовий ринок? Оскільки ми маємо ліцензію FINRA на управління брокерськими рахунками в Interactive Brokers і працюємо в правовому полі США, ми виконуємо усі регуляції та обмеження з боку законодавства Америки. 95% блогерів з Тіктоку або Інстаграму не мають ані досвіду, ані ліцензії, ані вміння управління грошима. Їх задача красиво упакувати якусь ідею, продати гарячі ідеї в акціях і продати вам курс по інвестиціям або трейдингу. Ми працюємо зовсім по-іншому, ми будуємо довгі відносини з клієнтами, беремо портфелі в управління на 10 років і більше, даючи стабільну роботу та супроводження наших клієнтів на брокерських рахунках в Interactive Brokers. Хочеш почати інвестувати на фондовому ринку? Пиши фразу «Старт» і отримай безкоштовну інструкцію з відкриття брокерського рахунку.